живуть під терміналом банку. Замечательно, поразительно, геніально. Ні, мова наразі піде не про безхатьків, а про авторів програми «Громадський бюджет», аби втілити свій задум у життя на місяць, а саме такий термін етапу голосування, автори забувають про свої родини, хатні справи, хобі, взагалі випадають із життя. У них одна мета – перемогти. Програму «Громадський бюджет» як журналіст я висвітлюю 4 роки. І цьогоріч вирішила з головою зануритися у процес. Порадившись із сусідами, я також стала автором проєкту. Щасливі ніжки – капітальний ремонт пішохідної доріжки. Наш проєкт отримав номер 55. Чи стало це число для нас щасливим, дізнаємось приблизно через 14 годин. Щоб привернути увагу сусідів, у крамницях кварталу наша команда розвісила агітаційні плакати, прохали про допомогу місцевих підприємців. Після роботи хоча б на годинку, але бігли під термінал Приватбанку, адже голосування таким способом найшвидше. Потрібно лише довести людині, що ви не шахрай, переконати, що голосування безкоштовне, та відповісти на масу інших питань. У перший же день голосування ми розвішали на під'їздах оголошення про те, що наш квартал бере участь у програмі, і оголосили загальнобудинкові збори з приводу цього питання. На які ніхто не прийшов. Коли вже всі друзі, знайомі, родичі та колеги проголосували, а голосів хочеться ще, автори йдуть у поле. Тобто агітують на вулиці, смикаючи і прохаючи проголосувати незнайомих людей. Дуже важко бути автором, але я впевнена, що все вдасться і буде все добре. Агітувала я разом зі своїми друзями, зі своєю командою, підтримкою. Ми розклеювали листівки в деяких крамницях нашого міста, роздавали листівки людям. У школі багато хто мене підтримав, по школі також ходили з листівками і так агітували за мій проєкт. Я не дарма називаю цей період пекельним шляхом для авторів, бо агітування містян – то клопітка праця. Більше того, далеко не всі кременчужани обізнані про громадський бюджет. Чи знаєте про програму «Громадський бюджет Кременчуга»? Ні. Звісно, знаю. Не знаю. Взагалі нічого. Знаємо, участвували, голосували. Ні, не чув. Ні, не знаю. Да, слыхала. Ми теж проголосували з мужем. Про громадський бюджет постійно пишуть друковані ЗМІ, розповідають телеканали, радіостанції, по всьому місту розклеєні агітаційні листівки. Проте, як бачимо з опитування, про ще один спосіб покращення Кременчука знають далеко не всі. Є і хороші новини. Цьогоріч активність кременчужан вражає. Сьогодні 11 грудня і це останній день голосування за проєкти громадського бюджету. На даний момент ми маємо більше 28 тисяч мешканців міста, які віддали свої голоси за громадський бюджет. Якщо дивитися в порівнянні за минулий рік, це майже в два рази більше, а до кінця дня, я думаю, буде більше в два рази того, що проголосували минулого року. Голосування завершується вже сьогодні опівночі, тож вже скоро стане відомо, хто переміг у цій нелегкій боротьбі. Ірина Серьогова, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.